Ну, я б сказав, що любов була умовна. Вона була викликана, я вже сказав, певними обставинами, що треба було загравати з українською інтелігенцією, давати дорогу українським комуністам з такими ось національними пріоритетами. Я хочу звернути увагу, що така політика, по суті, співпала з відповідною і економічною політикою. Тобто це так звана нова економічна політика, коли дозволялося підприємництво, певні елементи приватної власності, можливість навіть найому робітників. Тобто, ну, це розглядалося ортодоксальними комуністами як зрада, як повернення до капіталізму. І, але це був теж вимушений крок після натурального господарства, військового комунізму. Товариш Ленін перейшов до цієї економічної політики, але ніхто не приховував, що це певний відступ від такого генерального напряму світової революції для того, щоб якось відновити господарство і таке інше. І фактично оця коренізація в Україні, українізація співпала з цією політикою. Коли радянська влада, комуністична партія відчули відповідну силу, побороли внутрішніх ворогів, зокрема, якраз кінець 20-х років приборкали, тобто, ну, звільнили і примусили до еміграції Льва Троцького. От. І потім проголошується курс на індустріалізацію, колективізацію, рік великого перелому. Тобто радянській владі оці всі іграшки з НЕПом і з коренізацією стали непотрібні. І те, про що казали розумні люди, що це все тимчасово, і що більшовикам довіряти не можна, було доведено. І люди, які повірили в це, спочатку пережили, ну, активісти найбільші, скажімо, Микола Скрипник, до речі, родом він був з Донбаса, з Ясинуватої, який очолював різні структури радянського, був ортодоксальним комуністом. Ну, він був далекий від суто національних проблем в сучасному розумінні, але він був українцем і він повірив тому, в те, що відбувається ця політика. І коли він був якраз міністром, перепрошую, народним комісаром освіти, була впроваджена відповідна абетка, яка отримала назву саме за прізвищем цього діяча. От, і в кінці кінців він через таке глобальне розчарування пішов життя сам. Але я хочу підкреслити, що не треба робити якогось мученика зі Скрипника, бо він насправді, ще раз підкреслюю, був ортодоксальним комуністом в той самий час, коли він очолював наркомат освіти в Україні. Він одночасно був членом виконавчого комітету комуністичного інтернаціоналу.
І в ньому, в цьому інтернаціоналі дійсно існувала і українська секція. Ну, а потім, коли вирішили, що це зайве в Радянському Союзі, то теж це додатково, можна сказати, вплинуло на скрипника, і він вимушений був піти з життя. Але була певна хвиля самогубств навіть. Він був не єдиний. Так, він був функціонер, але ще був відомий поет, письменник Микола Хвильовий. Так. Так, Микола Хвильовий, якого я знаю, на жаль, його творчості я не знайома. Це насправді жаль, бо відгуки прекрасні. Я його знаю як автора лозунгу «Подалі від Москви». І як так сталося, що комуніст, щирий комуніст Хвильовий висловив таке гасло? І як так сталося, що розквіт літератури української, він був однією з найяскравіших фігур свого часу в Харкові, де тоді була столиця, і виявилось дуже багато літераторів, було велике захоплення українською літературою. Як так сталося, що щирий комуніст Хвильовий оголосив «Подалі від Москви», а потім навіть наклав на себе руки? Так, дійсно, це ще одна особиста трагедія. Теж не треба, мабуть, дуже ідеалізувати Хвильового. Він був людиною таких лівацьких поглядів, і не випадково, що він став таким відомим письменником саме у 20-ті роки, в період оцієї так званої українізації. До речі, оце його гасло «Геть від Москви», воно не закінчене. Як правило, далі не продовжують, а він, можна сказати, був чи не найпершим євроінтегратором, бо він казав «Геть від Москви, даєш Європу». От. І, але вже тоді, в кінці 20-х років, товариш Сталін відверто і публічно звинуватив Хвильового у буржуазному націоналізмі. І він, тобто Хвильовий, звісно, болісно це сприйняв, і дуже скоро він вже відмовився від таких, як бачили в Москві, радикальних поглядів. Він сказав, що він помилився, що не треба геть від Москви і таке інше. Але це йому не допомогло. Тобто, в кінці кінців, знов-таки глибока особиста трагедія, яка призвела до його загибелі.